З презентацією книги автор вже об'їхав пів України. Каже, що він житомирян очікує найбільшої уваги до своїх робіт. Власне, книга складається з декількох частин і містить глибоке дослідження історичних подій найвищого етапу гайдамацького руху, що відбувався в більшості саме на території нашого регіону. Особливо тим, що тут автор Євген Букет, він написав книжку про національний визвольний рух саме на наших житомирських землях. Це про гайдамацький рух 1768 року. От, оскільки це дуже близько нам, як ми знаємо, гайдамацька могила в нас, і дуже багато житомирян на той час були пов'язані з цим гайдамацьким повстанням. Тема історії України сьогодні є популярною серед дослідників минулого. Проте саме національне визвольне повстання в Правобережній Україні у 1768-69 роках вивчене, за словами Євгена Букета, недостатньо ґрунтовно. Тему повстання 1768 року, яке відоме під назвою Коліївщина в українській історії, не досліджували з радянського часу. От, а в радянський період його досліджували лише як соціальний бунт, тобто нівелюючи повністю його національно-визвольну складову. Недарма кажуть, що історія – це така річ, що з часом має тенденцію до повернення. Презентуючи книгу, автор провів досить цікаву паралель між подіями Коліївщини та сучасною війною з російським агресором на сході України. Ця думка є досить цікавою, і за його словами, її підтвердження можна знайти на сторінках нового видання.